новинами з України. У студії відкритого новини з вами Вікторія Вахрушина. Про головні новини четверга, 27 жовтня. Дивіться далі у випуску. Плюс одна. Наші захисники неба вночі вдало пополювали. Під час ворожої атаки військові з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною російську ракету Х-59. Водночас на південному напрямку ЗСУ вперше збили російську крилату ракету завдяки додатку ЄППО. Про політ ракети повідомили місцеві жителі і передали дані до застосунку. Про це повідомив у Фейсбук один з його розробників Геннадій Сульдін. За його словами, система спрацювала так, як треба. Як зазначив IT-фахівець конструкторського групи, калібр летів на малій висоті, і через особливості рельєфу місцевості локаційну ракету не завжди видно. Зенітники за кілька секунд отримали цілевказівку у ЄППО і збили калібр з ПЗРК «Ігла». Розробники кажуть, програма задумувалася для відстеження дозвукових крилатих ракет, насамперед калібрів, які низько літають і їх важко відстежити. Дніпропетровщина знову зі світлом. «Укренерго» скасував віялові відключення електропостачання. Але бізнес та побутових споживачів все одно прохають дотримуватися режиму жорсткої економії в пікові години і не вмикати потужні електроприлади. Зокрема, жителів просять використовувати бойлери і пральні машини в нічний час, а підприємства, магазини закликають обмежити використання зовнішнього освітлення фасадів офісів, ресторанів, ТРЦ. Це дозволить знизити навантаження на електромережу та збалансувати роботу енергосистеми. Назвали на честь чеченського добровольчого батальйону. У селищі Карнаухівка дерусифікували вулицю Пушкіна. Відтепер вона носить назву батальйону шейха Мансура. Представники чеченського народу з 2014 року разом з воїнами ЗСУ боронять українську землю від російських окупантів. Деталі у наступному сюжеті. Миротворчий батальйон імені шейха Мансура – добровольче формування. Його створили ще 8 років тому. З того часу чеченські бійці допомагають відстоювати незалежність України. У лавах батальйону переважно чеченці, які емігрували з Росії після російсько-чеченської війни. Тепер про героїзм добровольців нагадуватиме одна з вулиць Кам'янського. Ми пишаємося Збройними силами України, ми пишаємося нашими братями, чеченським народом, які зараз разом з Збройними силами України пліч-опліч боронять українську землю. Тому я вітаю всіх з цією важливою подією. З початку війни в Україні воїни чеченського батальйону брали участь у боях за Широкине. А з початку повномасштабного вторгнення Росії разом з нашими захисниками боронили Київщину. Общий враг у нас і такий сусід нам видався, і Україна, і Чечня, і Грузія, і всі від нього страждаємо, і всі на сьогоднішній день повинні об'єднатися і відстояти свою свободу і незалежність. Командир батальйону розповідає, після першої війни в Чечні кілька вулиць Грозного теж назвали на честь українських добровольців. Тоді бійці з України допомагали захищати від російської навали чеченський народ. Мабуть, сьогодення пишеться, як казали, нова історія, тому ми дуже раді, що наша вулиця перейменована. І дуже нам подобається, що захисники, які пліч-опліч стоять із нашими, вільний народ Кавказу також допомагає нам у нашій війні. Тому ми дуже раді, що наша вулиця названа в честь цього батальйону імені шейха Мансура. Новий адресник – на будівлі одного з ліцеїв. Вихованці закладу привітали чеченських захисників солодощами та малюнками. Хлопці й дівчата зробили й обереги. Сплели власноруч жовто-сині стрічки. Переконані, патріотичні прикраси захищатимуть добровольців на передовій. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Смерть від грибів. У Дніпрі померла 8-річна дівчинка від отруєння невідомими грибами. Ними дитину нагодувала бабуся, у якої мала гостювала. Жінка приготувала суп та насмажила картоплю з дикорослими грибами. Ймовірніше, це була бліда поганка, повідомляють у Криворізькому міському управлінні Держпродспоживслужби. Жінка назбирала гриби в лісі, частину законсервувала, інші вирішила приготувати. Дівчинці після вечері стало зле. Її спочатку доправили до Криворізької лікарні, а потім перевезли до Дніпра. На жаль, врятувати дитину не вдалося. Також стало відомо, що грибами отруїлась і мати дитини, але їй пощастило.
Ці токсичні речовини попадають в клітини таких органів, як печінка, нирки, серце, та визиває руйнування, незворотні деструктивні руйнування клітин, що може привести до смерті. Трапилося таке отруєння дикорослими грибами, то терміново треба розпочати промивання шлунку і звернутися за медичною допомогою по телефону до сімейного лікаря або викликати швидку. Рятівна кров. Мешканців Дніпропетровщини запрошують здати кров. Потрібні всі групи та резуси, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Донором може стати людина старше 18, з вагою не менше 50 кілограмів та без медичних протипоказань. Поділитися частинкою себе можна в 4 містах області – Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі та Нікополі. Номери пунктів здачі крові на сайті обласної військової адміністрації. Щоб не задубіли і не розмерзлись, парки Дніпра готують до зими. Продувають систему поливу, аби не порвало від морозів труби. Огортають хвойні, щоб сніг не зламав гілки. Удобрюють газони, аби весною буяли квіти. Роботи вистачає та в строки вкладаються, кажуть комунальники. Сприяє й погода. Система поливу десь приблизно за тиждень в нашому комунальному підприємстві буде повністю продута. Це по парку Зелений Гай, по парку Пісаржевського, по вулиці Яворницького. Тому, в принципі, всі роботи, які пов'язані з підготовкою до зими, ми за тиждень повністю завершимо. Подбали до зими про співробітників. На холодну пору року в них тепла уніформа. Снігоприбиральну техніку перевірили, посипальні суміші закупили. На сегодняшний день завезено уже и складировано по паркам, это около 90 тонн песка и 30 тонн отсева. По мере необходимости будем довозить, потому что есть действующие договора, есть объемы, поэтому в этом плане вопрос у нас как бы закрыт. А тим часом мешканцям Дніпропетровщини нагадують про відповідальність за спалювання листя та сухостою. Якщо зловлять на гарячому на власних угіддях, штраф понад 20 тисяч гривень. Якщо доведуть, що підпал навмисний та призвів до тяжких наслідків, порушнику загрожує позбавлення волі до 15 років. Паління сухої трави та листя може призвести не лише до великих пожеж, а ще шкодить довкіллю та здоров'ю людини, наголошують фахівці. Їдкий дим насичений важкими металами, канцерогенами, чадним газом. Випалений ґрунт – це лише частина згубних наслідків. Обласні військові адміністрації закликають, побачили паліїв, телефонуйте до поліції та повідомляйте про порушників. Одностайно так. Сенат Польщі визнав владу Російської Федерації терористичним режимом. За цю резолюцію проголосували всі присутні сенатори. Вони засудили російську агресію та закликали всі країни, які підтримують мир, демократію та права людини, долучитися до визнання РФ країною-терористкою. Окрім цього, депутати вказали на безпрецедентну жорстокість росіян в Україні та необхідність покарання винних. У Сенаті зазначили, відстоювання українцями своєї незалежності викликає захоплення – а сама Україна сьогодні – місце на землі, де захищають демократію і свободу. Нагадаємо, рішення про визнання влади Росії терористичним режимом також ухвалили Литва, Латвія, Естонія та Парламентська асамблея Ради Європи. А Ірландія скасувала короткостроковий безвізовий в'їзд громадян РФ та Білорусі. Тепер громадяни країн-агресорок зможуть подорожувати країною тільки у випадку отримання національної візи Ірландії. Про це повідомили на сайті тамтешнього уряду. Міністерка юстиції Хелен Маккенті зазначила, ці зміни пов'язані із тривалою агресією Росії в Україні. Нагадаємо, раніше росіяни і білоруси могли подорожувати в Ірландію з візами в Великобританії, без необхідності отримувати ще й ірландську. Наразі на короткий термін без візи можуть потрапити громадяни 22 країн, серед яких і Україна. Водночас всі заяви на в'їзд громадян РФ Ірландія відтепер розглядатиме в індивідуальному порядку.
Рожевий йому личить. Американський актор та екс-губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер приміряв впізнавану панамку. Він запросив український гурт «Калош Оркестра» до себе додому. Наразі музиканти перебувають у турі Північною Америкою, де збирають кошти на підтримку України. У своєму інстаграмі Шварценеггер виклав фото разом з українськими музикантами та зазначив, цитую, «Було фантастично зустрітися з «Калош Оркестра», чемпіонами Євробачення з України. Ви надихаєте мене». На цій ноті я з вами прощаюся. Нагадую, більше новин можна прочитати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Україна, ти сильна та непереможна і об'єднуєш навколо весь світ. Слава тобі!